Тривалість роликів, створених випускниками програм благодійного фонду «Імпульс.UA» від майже хвилини до трьох. В них показані певні проблемні ситуації та кроки їх вирішення. Кожне відео має власне смислове навантаження. У ролику під назвою «Знай свій козир» у форматі карткової гри обіграна ситуація домашнього насильства. Ми говоримо про таку складну проблему, як домашнє насильство, і показуємо, які можуть бути кроки з кожної сторони, яка може бути відповідь на агресію, і в кінці так ще дуже класно подається ось остання карта, або козир, як ми назвали, да? Це, власне кажучи, статті там кримінального і адміністративного кодексів і відповідальності, яка полягає за вчинення домашнього насильства. Через карантин немає можливості доносити інформацію щодо протидії насильству офлайн. Тому й виникла ідея появи таких просвітницьких роликів. Створила їх молодь віком від 14 до 19 років. Випускники та учасники програм благодійного фонду «Імпульс.UA». Самі відео вийшли набагато якісніші і цікавіші, і креативніші, навіть ніж ми початково уявляли собі. А по-друге, охоплення інформаційної кампанії також перевищило наші сподівання. Якщо спочатку ми планували, що охоплення складе десь близько 10 тисяч осіб в соціальних мережах, то вже на сьогодні ми охопили вже більше 30 тисяч осіб, які переглянули інформаційні матеріали нашої кампанії в Фейсбуці, в Інстаграмі і на Ютубі. Ці ролики, вважають представники фонду, сприятимуть попередженню домашнього та гендерно зумовленого насильства. Щоб його подолати, перш за все має змінитися ставлення суспільства. Суспільство має усвідомити, що насильство не тільки фізичне, не тільки сексуальне, так само психологічне, так само економічне. Це не є нормою спілкування між людьми. Ось і наша інформаційна кампанія покликана, по-перше, змінити ставлення серед молоді до насильства, а по-друге, що і показати, що з цією проблемою можна і потрібно боротися. Переглянути ролики щодо протидії насильству можна на сторінці благодійного фонду «Імпульс.UA» в інтернеті. А отримані навички з їхнього створення розробники планують використовувати і надалі. Кажуть, готові і в подальшому робити просвітницькі матеріали для молоді. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет».